В Україні дозволили другу бустерну дозу ковід-вакцини. Додаткове щеплення необхідно робити людям віком від 60 років, а також особам віком 18-59 років із хворобами, які підвищують ризик важкого перебігу ковід-19. Про це 20 липня на своїй офіційній сторінці повідомило Міністерство охорони здоров'я України. Для другої бустерної дози рекомендовано застосовувати мРНК-вакцину. Наразі в Україні це Comirnaty Pfizer. Щеплюватися ж необхідно з інтервалом щонайменше 4 місяці після першої бустерної дози. Слід зазначити, що за даними МОЗу, застосування додаткових бустерних доз вакцини покращує захист від хвороби для людей віком понад 60 років і людей з імунодефіцитом. Водночас у молодих людей без хронічних хвороб користь від додаткового щеплення мінімальна. Тому здоровим людям до 60 років, вагітним без супутніх захворювань, групам професійного ризику, як от медичні працівники, наразі не рекомендовано отримувати бустерну дозу щеплення.